Але я говорила, вже не приймається, що ще. Карандашка. Навчаються граючись. Саме так відбуваються заняття у новому освітньому центрі, що відкрився для дітей у Запоріжжі. Його керівниця Вікторія Онопрієнко каже, через відсутність у місті очного навчання у школах заняття тут користуються попитом. Наразі цей центр ми розподіляємо для всіх діток, тобто ми не розгалужуємо їх на місцевих та ВПО. Освіта повинна бути у всіх, тому з 5 років до 17 в нас приходять дітки і займаються абсолютно безкоштовно. Триває навчання у центрі від одного місяця. Тут діти вивчають англійську та інформатику, а також відвідують творчу майстерню й танці, каже Вікторія. Одна дитина обирає два профілі, чи може вона тут займатися, і на місяць. Вони можуть подовжити своє заняття, але взяти два інші профілі. Зараз відбувається 27 занять на тиждень. Тобто більше 100 годин на місяць ми проводимо, і кількість дітей очікуємо плюс-мінус 8-10 діток на кожному занятті. Тетяна Мартенс привела на заняття свою 9-річну доньку. Жінка каже, для її дитини це місце, де вона може провести час з користю та соціалізуватися. Тому що зараз війна і не ходить дитина у школу, хоча ми ходимо у музикальну школу, розвиваємося різнобіч, але хочеться більше. Це потрібно і дитині спілкуватися з дітьми, а також різні такі заняття. За словами Вікторії Онопрієнко, 90% викладачів центру – переселенці. Переселенці з Енергодару, переселенці Пологівський район, Оріхів і так далі. Тобто в нас мета ще так само дати роботу іншим переселенцям. У нас всі вища освіта, всі стаж 8, 10, 14 років, тобто всі досвідчені. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.